Битва мужніх. У Києві на честь героїв Сил спеціальних операцій ЗСУ пройшли масштабні змагання зі спортивного і бойового самбо. Багато самбістів захищають зараз нашу землю від російської агресії. І серед них є ті, хто виконує спеціальні бойові завдання на лінії фронту. Як проходив турнір на честь героїв, бачили мої колеги. Сьогодні у цих стінах проходять змагання із самбо, присвячені воїнам Сил спеціальної операції. Ця ідея виникла, щоб проводити регулярно такі турніри і в межах угоди з Міністерством оборони України. Діти на прикладах бачать і вчаться бути героями. Військовослужбовці відчувають підтримку з боку дітей. Багато спортсменів зі зброєю в руках зараз захищають Україну від російських загарбників. Серед них є поранені та загиблі. Їх пам'ять вшановують хвилиною мовчання. Кількість загиблих провідних спортсменів вже перевищила 300 осіб з різних видів спорту. І там вже так немало спортсменів-самбістів. Ми, на жаль, їх втрачаємо, членів збірної команди і просто провідних спортсменів. Воїни сильні духом, які не бояться йти вперед і успішно виконують бойові завдання. Незалежно на полі бою, на татамі, всі рівні. Тут немає рангів ніяких, звань. Ми виходимо і намагаємося показати найкращий результат. Що на полі бою? Знищити якнайбільше противника, орків. Фактично так, як і тут. Хай перемагають найкращі. 2 бали, зупиніть зустріч. Тим часом змагання серед самбістів розпочалося. Хлопці виходять на килим, бойові прийоми, китки через себе. Перемагає той, хто швидший та витриваліший. Таким виявився 17-річний спортсмен із Вінниччини. Важко було? Ні. Якщо готуєшся, то нічого важко не буде. У мене самого друг ССО служить в Донецькій області. Та я їх поважаю. Думаю, це велика честь за це виступати. А якщо доведеться? Сам готовий взяти автомат? Ну, якщо доведеться, то так. Програвати теж потрібно вміти. Олександр із Черкас каже, наступного разу перед поєдинком з'їсть українського сала. Я легший на 4 кілограми. Не їв багато. Цілий день. Наступного разу переможеш. Ну, я, да, надіюсь. У разі потреби юні спортсмени готові стати на захист країни пліч-опліч зі своїми старшими товаришами, які зараз звільняють від росіян українську землю. А поки у них інше завдання – перемогти у битві мужніх. Михайло Манилюк, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.